Врятувати життя на Волині медики провели дві складні операції з пересадки нирок від померлих донорів. Як розвивають трансплантологію в одній з ковальських лікарень і що потрібно, аби допомогти більшій кількості пацієнтів у матеріалі Сніжани Судорук. Ще на лікарняному ліжку, але на щоках уже з'явився рум'янець. 38-річна Тетяна із Володимира Волинського готується до виписки. 10 днів тому жінці пересадили нирку. Її дві відмовили вже як 2 роки. Серед ночі перезвонили, сказали, що є донор потенційний, приїжджайте на пересадку. Я приїхала, вони взяли всі аналізи на сумісництво. Нас було декілька, мені найбільше підійшло, мені зробили пересадку нирки. Донором Тетяни стала 64-річна жінка, яка померла від інсульту. Родичі найбільшості дали згоду на донорство. Сьогодні я зняв шовчики, рана спокійна, стан хороший, головне і позитивний настрій. В принципі, набряки сходять, вона взагалі на обличчі помінялася, стала рожевенька, і тому що під час діалізу в людей шкіра така мармурова, сіренька, а тепер все як здорові людини. У сусідній палаті 46-річна Наталія з Ковальського району. Вона лише третій день з новою ниркою. Операцію провели на католицьке Різдво. Позаду лишились 6 років гемодіалізу. Я вже, як то кажуть, і надії не мала того, що я їздила, як тільки я стала на діаліз, і їздила я через 2 роки на обстеження в Білорусію, Гомель їздила я туди. Ну, нам сказали, що ви в аналізах підходите на пересадку, все, тільки приїжджайте до нас, лягайте на обстеження. О, і тоді суму сказали, як мені сказали, яку суму. 80 тисяч доларів. Це для мене нереально. Життєво важливий орган вона отримала від чоловіка, який загинув. Одному пацієнту небіжчик подарував серце, іншим двом – нирки. Основне питання було в констатації смерті мозку. Зараз по Україні, на жаль, дуже мало де, практично ніде не констатується смерть мозку офіційно на паперах. І не береться згода в родичів. У нас адміністрацією це було введено за правило, що в реанімації має констатуватися смерть мозку пацієнтові. Це було зроблено. Якщо до родинної трансплантації у Ковальській лікарні готувалися 9 місяців, то цього разу все організували дуже швидко. На пересадку нирок від небіжчиків було лише 2 доби. Оперували 3 години. Операції пройшли успішно, судинні ніжки повністю пришиті добре, гемостаз абсолютно адекватний, сича що в одної, що в другої нирочки пішла зразу на операційному столі. Нирочка функціонує, вона зразу змінює колір, стає рожевенька, бо спочатку вона після промивки бліда. Ще 2 нирки від донорів з Коваля транспортували до столичного інституту Шалімова, де їх теж успішно пересадили. Саме на периферії лікарі першими за 2 останні роки узяли нирку у померлих людей. У Ковальській райлікарні, запевняють, фахівці пройшли навчання у закордонних колег і готові до операції з трансплантації. Я думаю, що це буде рушійний механізм для того, щоб воно поширилось по цілій Україні, розвивати те, що зробили, запустити на потік серця, посмертні нирки, пересадку і приступати до печінки, готуватися до легень. До того, щоб рятувати чуже життя після своєї смерті, українці ще не звикли. Через брак донорів люди помирають, адже черги на трансплантацію величезні. Щорічно в Україні гине близько 3 тисяч потенційних донорів, а могли б врятувати життя щонайменше 10 тисячам хворим. Сніжана Сидорок, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Волинська область.